Заручник позики. Дніпрянин намагається повернути будинок, який йому ж і належить. Боржник, його колишній приятель, обіцяв у разі несплати боргу передати у власність чоловіка за міський елітний будинок. Натомість тепер боржник не віддає ані гроші, ані нерухомість, ще й поселив туди орендарів. То шукати правди дніпрянин прийшов до будинку вже з правоохоронцями. Роман Сезоненко з понятими, слідчим та поліцією намагається потрапити до будинку, який стоїть за високим парканом. Чоловік стверджує, він перейшов у його власність як застава під борг. Прошлий власник прекратив виконувати своє обов'язання і відмовився повернути ключі, згідно підписаних їм договорів. Ну, мені приходиться відстоювати свої права. 200 тисяч доларів Дмитро Жиравін взяв у Романа 2 роки тому. Чоловік показує, все це вказано в документах, завірених нотаріусом. 2 місяці тому, стверджує потерпілий, боржник заявив, що не в змозі повернути борг, але й віддати будинок не захотів, ще й заселив його орендарями, а сам просто зник. Зараз він заселив сюди орендаторів. И получается, этого дома деньги. То есть где-то он поселяться самостоятельно не хотел. Сейчас вот арендатор и в суде при этом подал иск на том, чтобы признать договора недействительными, в том числе и займы. То есть мошенническим путем гражданин Жиравин и его гражданская супруга Наталья Шанкулова занимаются мошенническими действиями такого рода. Это мой клиент не единственный потерпевший, как оказалось. Чи знали вони, кому насправді належить будинок? Його нинішні мешканці так і не сказали. І до нас на розмову не вийшли. Скажіть, будь ласка, ви здесь живете? Але слідчих на поріг все ж пустили для опису. А Роман Сезоненко стверджує, крім усього, його боржник намагається всіляко ухилитися від сплати боргу. Сказав, будемо типу, боротися. А зараз вияснилось, що он хочет купить фальшивые справки психиатрические, признать себя невменяемым и попытаться в суде признать, что договора со мной заключались им в невменяемом состоянии. Мы намагалися зв'язатися з другою стороною справи, але, почувши прізвище свого позичальника, Дмитро Жиравін кинув слухавку. Він стверджує, що ви йому не віддаєте гроші. Як ви б це могли прокоментувати? Поки опис власності зробив слідчий, а позичальник каже, написав заяву до прокуратури і збирається доводити право власності на будинок у суді. Руслана Козиряцька, Олександр Клімов. Новини на Д1.